Доброго дня, шановні сміляни. 28 квітня, 10:15, коротко про стан справ в місті. Об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. Ми готуємося, наголошую, до поминальних днів. Завозимо землю, воду, пісок на кладовища. На цьому тижні у нас на одному з кладовищ поминальні дні, на іншому тижні також два кладовища. Тому активно комунальне підприємство працює. Крім того, залучені до проведення місячнику благоустрою і всі комунальні підприємства, і інші установи і заклади. Ми проводимо благоустрій і на території школ, садочків дитячих, інших наших закладів, які підпорядковані нам. Крім того, почали вже сьогодні покіс трави в місті. Розпочнемо з центральної частини міста і далі продовжимо по всьому місту, тому що вже трава підросла. На наступному тижні плануємо розпочати усунення аварійної ямковості, зокрема по місту. У нас критичні є ділянки, це і міст через нас греблю, можна сказати, і інші критичні ділянки. Тому, я думаю, силами комунального підприємства на наступному тижні, ми зараз займаємося бюрократичними справами, укладанням договорів. Думаю, що на наступному тижні ми вже зможемо розпочати усунення аварійної ямковості по місту, зокрема по критичним ділянкам, які у нас є, зокрема, в місті. А так займаємося прийомом і відправкою гуманітарної допомоги для Збройних сил України, для інших установ і закладів. Вчора спільно з військово-цивільною адміністрацією обласною, районною відправили гуманітарний вантаж до міста Харкова. Хочу подякувати освітянам, які виготовляли у нас тушонку МХП за те, що надало сировину для виробництва тушонки. Вчора 1000 банок тушонки ми відправили на місто Харків для населення міста Харків. Тому всім дякую за те, що ми працюємо в тилу. В іншому у нас все без змін. Я щиро дякую Збройним силам України за те, що бережуть наш спокій і мир, зокрема в Смілі на Черкащині. Слава Збройним силам України! Все буде Україна і слава Україні!